У Дубні відкрито пам'ятний знак ідеологу українського націоналізму, провіднику ОУН Степану Бандері. Саме він разом з Ярославом Стецьком були авторами акту проголошення української держави 30 червня 1941 року. Урочистості у супроводі духової музики. Колишній повстанець Василь Єфимчук родом із Млинівщини. На той час у підпільників відповідав за господарську частину. Хоча особисто Бандеру не знав, але рівнявся на нього. Бандеру я поважав і по сьогоднішній день поважаю. От. Хоча я як і пострадав крепко. Молоді дубинські націоналісти теж прийшли на подію. Для них Степан Бандера – символ патріотизму та приклад для наслідування. Не кожний обласний центр має пам'ятник Степану Бандері. Знаю, в Луцьку збирали кошти довго. На жаль, це не вдалося зробити. І від тому відкриття пам'ятника Степану Бандері, хто б його не відкривав, це велика визначна подія, думаю, для всіх дубинчан. Ідея вшанувати пам'ять про Бандеру у місті народилася давно, однак реалізували її лише нині. Довго дискутували щодо місця встановлення постаменту, але зійшлися на тому, що це має бути сквер неподалік міської ради. Тим більше, що поряд розташовано приміщення, яке колись займало НКВД. Заслужений скульптор України Рожик Віктор Миколайович, родом він з Коростишева. От він є автор першого пам'ятника на батьківщині Степана Бандери, того пам'ятника, який був знищений, пам'ятаєте, але це його проект. Робота над пам'ятним знаком тривала більше 2 місяців. Скульптор намагався передати не лише риси обличчя, але й характер у Степана Бандери. А от у центрі Дубна збираються поставити пам'ятник усім борцям за волю України. Це має бути вершник на коні.